Це ж типові квартири одноэтажки, по-моєму, 4 чи 5 квартир на одного. Якщо людина сидить до дому, 2700 квадратів. Менше відповідає. Як правило, правильно кажуть, як правило, це пів. Ну, ж такі квартири давали кому? Або заслуженим людям, або багатодітним, або... Ну, у нас по інформації за 16 рік таких платників було 85. Давайте поділимо. 85, так? Це хто подав. Нас же хто зробив водоформу, ніхто нічого не бачив. Правильно? Це хто впіймав, хто після 13-го переоформляв квартиру, це його сплив. А хто до 13-го їх ніхто не бачив. Поки не хтось не буде спадщину оформляти, вони не внесуть це в реєстр. Так тоді взагалі треба поставити на 470 гривень в год. Ну, в середньому. В середньому. Або буде продавати. Ну, яким все образом? А 3 гривні 60 за 1 квадратний метр. Чого це гривня? Або в 17-му зараз. А буде 3,20. Ну, ми ж про це говоримо, яке приймаємо. Так. Вони гривні 60, 3,20. 3,20. Я тяжко воно. Це я хочу ще... Ну, його і пінь. 470 гривень. Ми ж там писали, що ви не мали, що всі ставці, діють, і не співаються. Проблема в тому, що виходить, це ж не зразу річ, зразу всієї суми. Це найнижчі ставки сумські. А це багато. А що зробили? А як ви займаєтеся? Ми займаємося, через БТІ займалися. Десь базу у нас лишені чи що? Надавали інформацію податкам інспекції. Вони можуть реєстраційно зробити запит, реєстраційно дає їм відповідь, що такі, такі, такі квартири. Вони не всі через реєстраційну проходять. Со временем воно стане на своє місце, і зараз реєстраційні, вже ті, які якісь переоформлення або зміни, ті вже вносять. А ті, що старі і нікуди не звертались, їх ще в базі немає. До 1 січня 2013 року ніхто нічого не бачить, а з 2013 року воно все вийде. Хто бажає жити в ній, щоб потім, не дай Бог, махінації. Та якраз ти як несеш, то махінації будуть, бо тому що той реєстр вся Україна бачить. Моя пропозиція зменшити в два рази це все. Взагалі, дивіться, Ігор Юрійович, ми несправедливо поступаємо до тих людей, які з 13-го року щось оформляли. Ми нічого не робимо для того, щоб їх виявити других заставити штрафи. А ти не можеш, як? В законному порядку немає механізму, який виявити. Все, чому ми тоді, ми піймали цього чоловіка, давай ми тебе витрусимо все. А той чоловік там нормально виявити. Що все? 470 гривень в год, це все. А чому другого тоді не коритеть? Ну закон же так прописано. Вони з кожним годом будуть додавати. Ні, того немає, так вони не додаються. Чоловік, який додавився, виходить, він може зараз вже платити. Ні, хтось, ну як би, люди народжуються помирання, оформляють, переоформлюють. Як воно з кожним годом додається, додається. Все одно ти більше, чим це приводить під сьогодні стягнути. А ніхто не може стягнути. З моменту. База оподаткування визначає і перевіряє фіскальну службу, податкова, це наша позиція. Ми тільки можемо через наш реєстраційний відділ, який вноситься зміни в реєстр, ми інформуємо ту саму податкову, і кого те все. А, і реєстр відділ. Хочу надати, які ставки прийняті в Сумській області. У нас в 10 раз менше, ніж така ж сама ставка в Ромнах, в Шостки. В 5 разів менше, ніж в Лухові, в 6 разів менше, ніж в Сумах. Ви ж ще менше. Вже ж менше, ну вже ж 0,1 прийняли.
уже ж, ну, менше, ну, я уж не знаю. Ну, то, тем не менее, мы собрали 20 тысяч. Надумал. Олег Васильевич, я тоже думаю, что это гроші для города. И мне эти 20 тысяч достают, и вот так перед носом, вот так мотыляют. А вы там на месте собираетесь податки собирать? Чи тільки до нас приїжджають попросити? А ви кажете про 20 тисяч, 50-тисячний город. База податкування у нас 12 500 квадратних метрів. Ну, ті, що виявили лишні. Квадратних метрів 12 тисяч. Там по квартирам так приймають. А, це всі. Ну, що, це ж дома, я так приймаю. І дома, і квартири. Це ж не тільки ж дома. Це ж не тільки ж дома. Так, давайте так. Ну, ви все одно запитаємо. За основу, кого є пропозиція? Дома, в цілому. Ви за основу. Мінімальна ставка, ну, куди менше? Яка максимальна? Воно ж дане рішення на голосування за основу. 0,1, куди ще менше? Це вже цього? Ні. За основу. Пропозиція. У мене пропозиція зменшити на 2 рази в составі, який буде поїхати. Ой, Боже. А у вас яка квартира, Михайло? Да, ну пропозиція. У мене будинок 128 квадратних. Точно? Ну до 13 року зареєстровано. А, там все нормально. Я його перереєструвала, щоб не було. Я об'єднила в минулому році, год потратила на оформлення документів. Дві квартири у будинку. Вот я пропозицію зменшити дані ставки на 50%. Нема ніякого. Який він у нас бідний. Продав батьківську хату, спадщину, да, купив базу, да. Замкнув зараз на квартиру. Да. От ви не вірите, він на сьомій квартирі жив. І пішки куди. Хто за дану пропозицію Олега Васильовича, прошу голосувати? Хто за? Хто? Хто? В цілому. Хто за дане рішення? Хто проти? П'ять нічих. Один. Хто утримався? Позвучте результати. За три. За три. А якщо не проходить, стоїться на рівні. Ну, що, на сесію, ну, на сесію. Це на цих людей таблиця, поняв? Комісія там грають на три. Ми так колись доіграємося за цими віщами. Закон то прийнято. Значить, діє. А результатку ми не прийняли. Пахнуть по максимальні ставки. І до побачення. А ми будемо в популізмі. Ну, людини ще вдвічі уменьшать, бо дуже важко. Ви знаєте, ну, ми вже догралися. Догралися на території, коли України надано було право міським радам, ви пам'ятаєте, надавати пільгу на метраж. Всі ж надали на метраж було, помните, ми надали на 250 метрів. Держава, ну, все ж таки порахували всі з Міністерства фінансів і відмінили, що міські ради мають право надавати пільги по метражу квартир. Популізм грає, фіга має право. Аналогічна ситуація прийде, демократії, не, ну, ну, якщо не можуть... Я поняв. Так, ми ж податки не меншаємо. Ви так 20 тисяч отримали, так їх отримаєте 20 тисяч. В чому проблема?
Ну, нам уже ви хочете в два рази, ви хочете в два рази, не ми хочемо в два рази. Не я хочу зменшити у два рази, ви получите ті ж самі 20 тисяч. Мінімальну зарплату платити, тому ж педагогу. Скільки ви получили, скільки получили в часах? Зачем ви на лічність переходите? От можна я сказати, от мене, наприклад, позиція, що ми зараз ставку піднімаємо два рази, фактично по грошах. Але ж якщо, наприклад, там пенсіонер той самий, да, в нього ж пенсія не піднялася в два рази, в нього ж залишилась там на трішки піднялася. Мінімальна заробітна плата 300 гривень. І зараз 400 гривень йому приходить квитанція. Він може заплатити її в течение місяця, правильно? Чи ні? Місяця. Ну, він отримав зарплату чи пенсію, там навіть 1300. Він 400 гривень може надати. І в комуналку, і все це. І коли вона прийде? Ні, вона якби, ну, з одної сторони і сума не вона. Я вам покажу пенсіонера, який живе на Гончаренка 38. Така рань, хоч один. Ну, він отримав квартиру, 83, кажеться, в нього квадрата. Ну, все. Ну, за 20 гривень. Хай поміняє. Що за сьогодні? На що він поміняє? Ну, як? Він жив всю життя. До мене приходив один товариш, який живе в Рокусі. О, як? Слобідська. Чапа. Людина живе, в середньому етажі, з двох жінок, чотирикомнатної квартири. Він приходить і каже, а мені не нужно, поміняйте мені, у нас нема такої можливості, ми ж не ріелтор, нам йому не нужно. У нього є пілі, він заслужений чоловік. Я таких багато людей, які вони не можуть просто поміняти, вони не можуть знайти там, на це не поміняти. В чому їх питання стоїть? Когда же я на них решение, дома такие. В 17-м году будет от минимальной заработной платы. Мы продолжаем ждали, но еще один наоборот. То есть вы сейчас, ну, в какой-то мере отменяете свое январское решение. Ну, январское рублю 60, а не 20 рублей. А на январском было 18-й год, и там было уже 3,20. Вы проголосовали, приняли это решение. Если бы не было необходимости проводить регулировку, то так бы и осталось. Казанин, 20 тысяч. Я вам просто напоминаю. А вас? У людей останется 20 тысяч в городе, в кого-нибудь. Ох, який популіст. Ви ти ж самі, я ж не уменшаю їх взагалі, і копійки не уменшаю. Ви получите ті ж самі 20 тисяч. Я до сих пор не можу зрозуміти. Бюджетна комісія хоч раз прийме рішення про наповнення бюджету. Ну, хоч один раз вона прийме бюджет. Так наповнення це налоги підняти чи як? Так, це налоги. Ви цього не знали? Ні. А ви думали, хто з неба падає? Так. А. Не житлова група. Тільки ділити вміє, наповняти не вміє. Ну, смисл такий же самий, що і попереднього рішення. Все, те, що затверджене було, теж і купляжом. Але, знову ж таки, дійсно, мати цю слідучий рік, без коефіцієнта 0,5, то прийняти їх стало. Що буде, якщо ми приймемо? Не приймемо. Буде дійствувати те, що ми не приймемо. Без коефіцієнта 0,5. Ви це розумієте чи ні? Ні? Те, що так добивалися, тут прийняли це. Це суперечить. Коефіцієнт 0,5 прийнятий в цьому году в зв'язку з змінами. Підвищення мінімальної зарплати було прийнято до прожиткового мінімуму. Прийняти коефіцієнт 0,5. На слідуючому не буде. Правильно. Давайте ставки одразу менше. Так ми вже їх прийняли. Це ми вже на 19-й год будемо приймати. Читаю. Читаю. Буде дійсно з 1.18. А багато не біжимо сплатиться. Якось там ще намагаюся. Ти помреш, а ще два роки налоги платиш. Є у мене які пропозиції? Ну, але так само пропозиція зменшити ставку два рази. А тут уже ж на мільйон не йде розмова. Ото ж, тим більше. А Витюк, ти знаєш, що вам зіграє? Менше вкрати, більше ставки. Ну, спасибо, Ігор. Спасибо, що ви знаєте. Бо я вже так не кажу. Коли приймали Ніколаєш мені помер то цих мільйонів не було. Там були 600 тисяч, я добре б мені сказав. Скільки здається? 597. О, бачите. Не мільйон. Це 597 факт прошлого року. Так же ж?
А прогноз цього? А ти мільйон 195. Підождіть, коли приймали ставку 0,5, у нас залишилися ті самі ж суми. Для чого приймали тоді ставку 0,5? Ну, тому що мінімальна, от мінімальної зарплати прирівняли до прожиткового мінімуму два рази. 0,5 приймали коефіцієнт. Правильно, і вона залишилася в ті самі. Чуть-чуть би нас збільшили, а не набагато. Було 400 з чим, то стало там 700. Ну, так. А зараз із 1 січня підняли мінімалку. Правильно. Для чого прийняли цей коефіцієнт 0,5? Це для платників групи... Для всіх, для всіх. Для чого приймався цей коефіцієнт? Якщо ми зараз його... не приймаємо це рішення, то цей коефіцієнт не дійсний, я так розумію. Так. Він не буде дійсний, тому що він не може приймати. Да, його і так. Він це закон України. Це не ми приймали. Це закон України такий був, що всім на 0,5 поправ. А зараз далі ось 0,5 на перехідний період дали 0,5. Його вже не буде. Все. А давайте ми будемо 0,5. Скільки це виходить за 1 квадратний метр, скільки буде платити гривень? 16 гривень за 1 квадратний метр. Як ми ізначально його приймали, 16 було? 8 було, так? Да? Ну, то есть ми фактично два рази зараз знімаємо. Ну, тоді ж було 1600. Ну, так ви так і кажіть, бо ми ці коефіцієнти влізли, ну, то есть воно вроді би так 0,5 багато. Ми приймали 8 гривень, зараз я затвердив, буде по факту 16 платити, правильно? Двічі. Якщо ми затвердимо, то вже буде 16. Може 0,5. Які результати брали по нас? Що ж про команду? Та ваша ж влада. Ми вже чули, ми це розглядали, вже це бюджет, це бюджет, оформлення до бюджету, чи як бюджет на комісію? Що ви, як ви прийняли? 0,25. Ви взагалі не хочете наповнити бюджет, оказується. Кажуть на мене. Я був житті. У мене пропозиція 2 рази. Так як він розкажу. Два рази 0,25 получається. І по факту отримуємо 8 гривень, як ми планували на початку. Якби там 0,25 не цяскали, тому що там є 0,5, то все два рази працює. Ну, а чим ви собираєтесь на цьому? Ні, ну ми ж на початку року планували, що буде 8 гривень з квадратного метра будемо отримати. Ми ж не знали, що нам додавали. Кого додавали? Прожиточний мінімум. Ну, так, додавали прожиточний мінімум. Ну, прожиточний мінімум підняли, видно, автоматично, що не підняли. Ми вже ж ви не бачите. В Україні. Невже ви не бачите, що ростуть енергоносії? Невже ви не бачите, що йдуть додаткові виплати по тим самим школам, садикам? Там нема 0,5 на мінімал. Немає її. Її платять без 0,5. А чим же ми будемо старатися? Ну чим? Що ми будемо жити? Ну давайте ж будемо дорослими. Тут палка викладається. Ну так, та саме. Предпринимателі трошки продавити відео. Ну магазин в середньому, вот так вот вы дивилися, так и обычный, 100 квадратных метров. 1600, ну там еще плюс 2 месяца. По 100 гривень в месяц с магазином. Оксана, це ви считаєте на пальці, тут аж не тільки, тут, ну, йде мова не тільки про магазин, йде мова і про інші об'єкти. У нас приїхати, це подивитися, то йде по... Вони ж всі ж об'єкти, вони ж диференційовані там ставки. Там ставки, 0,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 
Ми ж там ставки зовсім другі ставили. Не такі ж, як в магазинах, в банках, казино і таке інше. Там набагато ж менше ставки. Ростуть же ж не тільки надходження, ростуть же і видатки. Видатки ростуть набагато більше, гостріше. Ми вже це зараз відчуваємо, ось так сказали негарно, що видатки зростають набагато скоріше, ніж надходження. Надходження на 2%, а видатки на 15%, на 12%, на 33%. Ми себе самі себе в банкротство заганяємо. Ні, ну ми ж так само цим і підприємцям заганяємо частково в банкротство. Ми ж так само це все росте, і витрати, і на енергоносії так само. Ось НКРЕ підняло, скільки було? 800 гривень, щоб провести 1 кВт, зараз 3200 за рахунок Сумської області. Ну про це ж ніхто не говорить, що це також йдуть видати. Так потрібно ж говорити. Ну ми ж ми не можемо ділити. Ні, ну ми побалакати. Ми не можемо балакати тільки про підприємство. А як ми будемо балакати про школи, про стадіки? Ну як ми про це будемо балакати? Куди ми будемо балакати? Опалення, газ, світло. Енергоносії, дожди. Підприємці за них платити не будуть. Все перекидають на нас. Медицину перевижу на нас. Освіту, крім перевірних працівників, на нас, всім. Садіки, на нас. Все. І субвенції немає. Вже все, не дають субвенцію. Раніше це була субвенція, зараз її не дають. Сказали, ми вам дали механізм,
на міста, на наповнення бюджету, наповняйте. А ми граємося. Ці півмільйона, в принципі, велика того не сягає. Та воно все, там півмільйона, там півмільйона. Як хорошо розділяти так? 40 тисяч туди, півмільйона туди. А підприємців загонять некоторих? Ні. Не некоторих. Хорошо, загонять підприємців. І загонять бюджет. Скорочення, і загонять бюджет. Скорочення робочих. Що ми будемо робити, як у нас нічим буде платити? За енергоносії, заробітну плату, учителям. Ви думали за конструкцією міської ради, ви тут ходили, плакали, вмирали всі, що вас виганяють з роботи. А як давлять людей, на яких заставляють продавлювати з роботи, змучати працюючи. Коли реконструкція йшла в міської ради, коли проводили реорганізацію? Зміна структури. Зміна структури. Ходили, плакали всі в отделах такими сльозами, що виганяють всіх з роботи. Ліквідація. А тепер ви тут заявляєте, що підприємців не видавлюють. Видавлюють. Заставляють уменшувати штрафи. А в чому тут це? При чому тут це? А тому, що вони не думають, що взагалі про людей, що когось виганяють з роботи. Сілися тепер на розпугу. Все можна тепер розказувати багато чого. Та хто вам заперечав слідство на моє місце? К чому це не сяду ніколи в житті вже. Ну так, ну так, вже не їсти 20 років отак, державної служби. Чому ви перевели в русло якусь оскарблення, перше? Ну що в русло, що ми ще почали наповнюємо бюджет? Ну наповнюємо бюджет, що треба людям наповняти. Це державна політика, наповнювати бюджети. Державна політика, ми бачимо, куди вона йде. І платить мінімальну заробітну плату, 3-2. Ми оплату, давайте перевіримо перед днями, кого форми працівники перевіримо. Ні, ну так, ну, це ж перевищує всі норми якоїсь етики. Дане рішення, прошу, виношу на голосування, за основу. Хто за дане рішення? Не можу, я проголосувати. За основу. Пропозиція Погорєлова. Зменшити ставки, діючі ставки в два рази. Там є просто, що не динамі, не перспект, не радіння, просто, що всі в два рази для того, щоб така ж сама цифра прийде, така сама цифра. Рольній буде не в два рази, а конкретна цифра 0,25. Так ви за счет них і живете. Так, не вся там 25 поставити. Хто за дану пропозицію пішов? Чула вона? Хто прошу? Лілія. Дармоєда підприємці. Так. В цілому. Дане рішення, що нужно на голосування. Хто за дане рішення в цілому? Та подождіть, ну ви ж не правильно. Про що ви зараз голосуєте? За основу прийняли. Ні, про що, за що ви голосуєте? За внесення на сесію? На сесію, так. Так ви вже оголошуєте. За внесення на сесію. І ви як на сесії голосуєте, за основу, з добавками. Повноваження комісії винести чи не винести, треба пропозиції, а ви вже голосуєте рішення. І пропозиції. Знаєте, що у нас сформовано множество громадської ради. Замість начальника міліції, як його була фамілія, ми Чміля. Вводимо новообраного голову громадської ради. А начальника міліції не буде по посаді, так? Да, вводимо голову громадської ради. Там же він буде як по посаді, так? За прізвище. Ну ми не виводимо, Місенька теж не виводить. Буде запуск. Чого?
А начальник поліції колись вам здається? Та немає. Немає. Це тепер складу 11 чи 11. Так, Єрвіч, а скинь, ласка, так у нас вони йдуть по посадам чи по етим, чи по прізвищам? Бо тоді пам'ятаєте, коли ми, ну, звичайно, ви виконком, ну, представляли, то ви казали, що у нас буде голова громадської ради, буде автоматично входить у... Так, така пропозиція була, але вона ж не була прийнята, і тому за посадами, за законом йдуть заступники, а всі інші пішли по прізвищам. Такі рішення прийняли. За посадою прийняли такі. І ми прийняли, що начальник міліції, голова громадської ради, ми ввели його, тільки ввели під прізвищем. А чому ми, наприклад, ну, я нічого не маю проти попереднього голови громадської ради, чому ми не поміняли одного громадську раду на іншого до голови, а начальника міліції все рівно залишить, тому що говорили, що потрібно. Ну, вони все одно не ходять. Начальники міліції, скільки ми їх не вводили, вони однаково не ходять. Ні, на другий день я окей опять прийде. Ні, ну, як ви... Їх запрашують, кажуть, у нас не зберіться. А оцей бивший нинішній не бувши? Ні, нічого не дійсно. Мужчина і жінчина. Як ви заговорили? Бивший жінчина. Ну, що дане рішення на голосування? Те, що ви несли на сесію. Хто за дане рішення? Я думаю, що треба положити цей також на це вже дивіться, як тут звучить така. По-перше, вивести зі складу виконуючого комітету міської ради Чміля Сергія Володимировича. Увести до складу виконавчого комітету голову громадської ради при виконавчому комітеті міської ради Радченко Тетяну Григорівну. І що, тоді дві голови громадської організації. А, то громадська організація, це громадська рада. Там три. Я не знаю. Це, ну, як ви, як дивіться, це Ми пропонувати не можемо, це прерогатива міського голови, він пропонує. Правильно? Ні, до рішення, які вас... Ми ж не маємо права сказати, а ми оцього пропонуємо. Давайте свою пропозицію міському голові чи зауваження, що ви даєте? Чого ви хочете? Як ми ще на початку там які-то приймалися, це все радо, я їх бачу. Ми тоді, в мене до Моїсеєнка і на камеру то взагалі ніяких не особистих, нічого, питань немає. Тоді він сюди заходив як голова громадської ради. Він зараз не голова громадської ради. Попрацював, до побачення, інший стає голова громадської ради. Чому, наприклад, чому, а? Ми її вводимо. Ні, чому залишається, ну, чому Моїсеєнко, наприклад, залишається, як хто? Він просто як представник громадської організації? Представник громадської ради, він же там... Не громадської ради, представник, у нас є голова громадської ради. Громадської ради і громадська організація. Так, давай. Так, тоді, може, якусь іншу вони, може, виберуть когось, ну, як... Я не противоречу. Ти ж говориш, що пріоритети виграють. А я з цим не спорю, ми просто виходимо. Вибіть його, оставте. Дивіться, питання в чому. Ви вмінили, ну, в тому числі і ви, все время казалися, в складі виконавчого комітету є люди залежні від міського голови, їх більшість, і собирай, не собирай, голосуй, не голосуй, все одно получиш бублу. Тепер ми вводимо людину, яка, ну, абсолютно не підконтрольна. І яка не була, як Моїсеєнко вважає, що був підконтрольний на мені, ні, не був. І ми таким чином збільшуємо представництво громадськості в виконкомі. Більше, ніж представників з
залежних, як ви казали, від міського голови. І ви возражаєте, я не пойму. Давайте введемо начальника міліції, питань нема. Чому ми переживаємо? Питань нема, ви введемо Моїсєєнка. Ви ввели посаду, а вводимо члена громадськості. Ми просто вважаємо, що було бути якусь логіку. Ясно, ви вважаєте. Хай людина, яка була членом громадської ради, продовжує працювати. Не за то. І Радченко працює, ми ж не проти Тетяни. За це ніхто не говорить. Ми зараз поспілкувалися, ну, може, не так. Що вводили раніше за посадою, а тепер виводимо за прізвище. Ще раз, у нас в рішенні написано не за посадою, за прізвище. Ми ввели Моїсєєнка Володимира Миколайовича, ми там зазначили голову громадської ради, але ми не ввели голову громадської ради Моїсєєнка. А розумієте, як ми будемо тепер Радченко? Як голову громадської ради. Радченко. Як Радченко, голову громадської ради. А ми всі... Це таки голова громадської ради вводиться. Микола Григорович, Радченко вводиться голова громадської ради. А Моїсєєнка як? Залишається членом громадської ради. Так тоді його треба вивести як голову, завести як просто голову організації. А він таки введений, почитайте. Ні, він введений як голова громадської ради. Ні, зачекайте, ну от може я скажу. Валентина Івановна, так як ви голосували, так як вписано. Відкрийте проєкт рішення, відкрийте проєкт рішення по виконавчому комітету. Почитайте, хто Моїсєєнка в даному проєкті. Ні, він як заходив, його ж вибирали не як по прізвищу, що його красиве прізвище Моїсєєнка, давайте за нього. Його ж голосували як громадської ради. Так, був лист від громадської ради. Ні, я не прав. Ні, ви його спочатку виведіть як голову, і введіть як голову громадської ради, і введіть як голову організації. Це ж само собою, не може бути дві голови. Там же написано старий голова громадської ради і молодий голова громадської ради. Конечно, це було написано. Ну нема ж права, вам просто приоритет поставляють. Так це написано в проєкті. Ви ж репропустом голова громадський персональний склад виконавчого комітету Київської міської ради додає до цього складі голова. Перед тим, як футбол осінню приїжджав. На виконкомі? Два того раніше прийнятого рішення 2011-2015 року. Взагалі втратив чинність, о той додаток. А новий пропонують нам на... Нічого там такого немає. Так приніс, на все ще висить цей додаток. Ну такий же додаток, отакий самий додаток. А якщо друго розбирають Радченко, вводять нового. Значить, розбирають Радченко, вводять нового. Радченко опять остається між Моїсєєнком, Мітрою. То, що сказав, за посаду, все. Сказали слово, все. Ні, ви оставляєте у Моїсєєнка пріоритети голови. Короче, давайте поставимо точку в дискусії. Повноваження міського голови пропонувати. Я запропонував. Не хочете, не голосуйте. Виконавчого комітету. Получається, що ви Моїсєєнка вводите? За дане рішення винесення. Та ніхто, він же там уже є, ніхто його не вводить. Хто за? Ніхто ж його не вводить. Ні, ну ми ж тут нічого зібрали, що обговорить правильно. У мене питання логічне. Чого цього на цього не міняти, а нічого буде. Я ж все. Це так само, що може доїхати каву води, тож він там полегляється два рази, як я бачу. Так що таке? Ви не робили. Сьогодні був? Перед цим не було Чернова. Хатько був Чернова. Слідуюче питання про внесення змін до персонального кодексу. Умови оплати праці міського голови, секретаря міської ради, заступників міського голови. Я сказала, винесення на сесії. Про умови оплати праці міського голови, секретаря міської ради, заступників міського голови, керуючого справу, на наступному тижні 2017 року. Вітаю Васильченко Олександра Анатолійовича. А яким метим боком взагалі? Як депутат Київської міської ради. Має право подавати проєкт. Є пропозиція підняти премію міському голові заступникам, керуючим справами. Мотивація. Мотивація, щоб підняти
премії головним спеціалістам, начальникам відділів, працівникам міської ради. Тобто сам собі? А чого? Я сказав абсолютно непонятно. А чого? Не підняти оклад. А як? Оклад вони відмінні. Оклад постанови Кабінету міністрів та органів місцевого самоврядування. Вибачте, дивіться, 1700 мінімальний оклад, 1700. По законодавчості 3200 у нас мінімальний бюджет. Ну премія – це винагорода за гарну працю. Да. А якщо не гарна праця, або така посередственна, то що, премію не давати? Ну, і 3200 не виконувати людину, 3200 не давати мінімальну зарплату. На сухпайок. На сухпайок. Сухпайки не передбачені. А що, а перед цим тільки, щоб людей забрали 20 тисяч, нормально було? Та ні, це все. Ні, ну... Михайловна кричала, що державний бюджет прийнятий, прийнята постанова Кабміна, державним службовцям змінили заробітну плату, умови оплати праці. Місцеве самоврядування закон не прийнятий, не відповідно постанова Кабінету міністрів в частині оплати праці не відпрацьована до вимог наших теперішніх, так сказати, спеціалісти з вищою освітою. Ну, район фінансується з державного бюджету, державна адміністрація з державного бюджету. Районні ради і сільські, районна рада і сільські ради, значить, вони своїми повноваженнями, своїми рішеннями прийняли підвищити заробітну плату своїх працівників-спеціалістів, які з вищою освітою і мають також статуси державних службовців і прирівняних до державних службовців, своїми рішеннями сесій в частині збільшення премій. Більше немає ніякого рычага механізму збільшити оклади зараз на нашому рівні чи якоюсь надбавкою. Закон він готовий, да, переведено наложено поки. Получається, так ось ми приймемо цим всі рішення, да, це поставки, потім закон приймемо. А там вже закон приймуть, фонд оплати праці у них не змінений буде, вони нарахують собі в нових окладах і до фонду оплати праці, який буде у них затверджений. А можна буде зменшено? А можна на питання? І воно буде врегульовано до іменно до того, якщо буде прийнятий новий закон про реформу місцевого самоврядування, саме депутати будуть вирішувати, скільки міського голови буде, ну, там оклад буде з і до, там буде вилка, і скільки, там все буде. Там все. Там у відсотках буде спеціаліста першої категорії. А може, в мене питання. А як посаду, яку ти займаєш? Начальник відділу. І оце ти подання робиш на начальника відділу, теж всі премії і проценти. Це не конфлікт інтересів? Якщо казається, що лично вони, я... Ну ти ж начальник відділу. Не збираюсь, ну, і заяву. Ні, збираюся таке діло. Ні, просто я взагалі кажу, то на сесії должен заявити про конфлікт інтересів, я тільки за це кажу. Що ти на сайті заявити. І зараз на комісії заявити. А я буду голосувати теж. Ні, Юрійович не буде. Ми на сесії і на правовій комісії. У наші повноваження проходять комісії. Давайте зараз ставимо точки на дві. Не треба на мене дивитися, треба хіхікати. Проєкт рішення не до міського голови, не до заступників, не до керуючого справи, не має ніякого відношення. Це не наша ініціатива, і ми не визвали Васильченка, і не сказали йому, давай-ка там, ти такий, давай. І те, що я подав, це не в інтересах. Питання в одному єдиному. І я зараз заявляю, що я проти цього проєкту рішення. І я за нього не буду голосувати не тому, що там є інтереси, тому що я його не підтримую. Я не вважаю, що це вірне рішення. Так що не потрібно робити, що це міський голова, він своє собі рішення премії. Питання в одному єдиному. Розмір премії працівникам встановлюється диференційовано від розміру премії міського голови. У мене розмір премії скільки? 90%. У містах інших, навіть Сумської області, є премія 150, 200, 300, 600%. Максимально 700%. Так, максимально 700%. Я не вилажу за рамки приміщення, я держу 90%.
Но в той же час це стримує нарахування премій тим, що сидять нижче мене. Тому що не може бути у міського голови 90%, у заступника міського голови секретаря 70%, а у спеціаліста відділу 130%. Такого не може бути. І от тому це ініціатива колективу в особі Васильченка. Предлагаю підтримати, це може міський голова там. Тому якщо це рішення не буде прийнято, не буде прийнято. Я ніяким чином наполягати не буду. Я не вважаю, що це вірно. Чомусь своє враження, що це я щось організував, щоб собі зарплату підняти. Совсем наоборот. Крім того. Спасибо вам, ви хорошо виступили. Я вам зараз скажу, що... Подождіть, я тихо. Вислухайте, спокійно. За тут же за міськвиконком дуже багато відділів. Кроме того, у нас є ще з вами управління соцзахисту. Є? Є. Де працює 40 чоловік. Працює. У одних теж премія залежить від того, що які ми премії з вами зараз поставимо. Люди працюють сутками. Якщо ми з вами час нічого не зробимо, ми просто з вами перечіпнемо не міського, ми перечіпнемо тих 100 людей, які є і числяться у нас у тому. Це дуже серйозний момент. А тут взагалі за це питання. У мене питання було тільки процесуальне, ну, якщо я не заявляв про... А мене ще буде ще президія. Це пам'ятна. Ні, ну все рівно. А мене ще буде питання, чому тут немає начальника управління? Ну, я бачу, начальники управління, вони ж структура в них своя. Вони юридичні особи. Ну, все, а їм же все рівно премію підписує заступник міського голови. Міський голова. Чому тут немає начальників управління? Того, що вони йдуть в окремій структурі. Це структура виконкому Охтирської міської ради. Ні, юридичних осіб не цей. Чого? Який ще цей? Немає. У мене просто тут взагалі пункти немає, з якого знайду. Ні, ні, точно. То я знав про що, я знаю, що рішення обов'язково. Рекомендувати міському голові здійснювати щомісячно преміювання керівників відділів, секторів, керівників і заступників, керівників самостійних управлінь, відділів, головних спеціалістів, спеціалістів першої категорії, адміністраторів, державних реєстраторів, службовців, робітників, зайнятих, обслуговування органів місцевого самоврядування у розмірі до 110% посадового окладу з урахуванням надбавок та доплат, передбачених чинним законодавством. Ну, якщо нарахування стане буде 1100. Та того, що немає, це ж ми не можемо. Положення про преміювання, в якому кожен керівник свого відділу подає на розгляд керуючому справами свої пропозиції щодо своїх працівників відділу. Відповідно, виносить рішення керівник кожного структурного підрозділу, готується на бухгалтерію відповідне розпорядження, і кожному відповідно того, як він працював, надається премія. Це проводиться щомісячно. Це оклади, які оплачують. У вас йде оклад. Плюс там операційні, плюс ночні, плюс. А за стаж роботи? А за тому в тебе набігає ОКС. А людей? Може. Щоб потім не сказали, що якісь махінації. Начебто, що сьогодні прийнято постанова Кабінету міністрів про збільшення посадових окладів працівникам органів місцевого самоврядування. Ну, це інформація неофіційна, на сайті Кабміну немає. Інформація з сайту Асоціації міст України. Тому, якщо ви вважаєте за доцільне розглянути це питання, до сесії ще час є, я думаю, що якщо ця інформація вірна, вона сьогодні-завтра вона вилізе на офіційному сайті, і до сесії це буде з'ясовано. Тут вже трошки інші посадові оклади, вони наближені. Спеціаліста, оклад спеціаліста, працівника 3,350. А зараз 1000. А зараз 1700. Це буде просто... А начальник відділу? Начальник відділу 3,6.
Так що я вважаю, що треба почати голосувати. Ми покажемо свою состоятельність і нам. А що ми? Логвиненко і Новий Сад.
Урядом пропонується проєкт рішення про внесення змін до рішення затвердженого міською радою програми оновлення відповідної документації в місті Архипа на 2017-2020 роки. Пропонується внести зміни в пункт 6, підпункт 6.1, розділ 1 паспорту містобудівної програми оновлення відповідної документації в місті Архипа на 2017-2020 роки. Рішення міської ради про затвердження міської програми. Змінити 2 460 000 на 180 гривень на 2 560 180 гривень. Викласти в новій редакції пункт 7 фінансово забезпечення програми згідно додатку. У зв'язку з прийняттям рішення... А можна питання? Не надо вчити, вона ж була принцієсьма, прочитала. А скільки це, ну, тут цифри які міняються? Щось міняється, те, що ми зазвали? Що ім'я, що конкретно? Оцю колонку, оцю пісню, яка проявляється? Добавляємо 100 тисяч, так? Так, добавляємо 100 тисяч. Який пункт ми добавляємо? І откуда? Пункт 7. Так, пункт 7. План червоних ліній, так? На який рік? На 17-й? На 18-й. На 18-й. Оце 300 написано, це вже з урахуванням цих змін 100 тисяч. Змінити 2 460 180 на 2 560 180. Це буде додавано сюди 100 тисяч на розробку двох детальних планів. А ти по 50 тисяч? Так, кожен по 50 тисяч за підрахунком. По 50 тисяч. І ще раз, це який пункт ми додаємо? Сьомий, в мене це.